вітаю. Це тема дня, а тема нашого ефіру – прозорі шкільні бюджети. 12 лютого в Миколаєві підбивали підсумки проєкту «Прозорі шкільні бюджети», який тривав з травня 2019 по лютий 2020 роки. Які результати проєкту, наскільки прозорими є шкільні бюджети Миколаєва, розкажуть наші сьогоднішні гості. Студії. Директор аналітико-правозахисного об'єднання «Викривач» Вадим Мельников. Голова громадської організації «Центр досліджень суспільства» Андрій Жнивін. Та директор Учбово-методичного центру захисту прав людини Борис Кудар. Друзі, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір, спасибі, що знайшли час і до нас завітали. Тож, будь ласка, які результати реалізації проєкту «Прозорі шкільні бюджети»? Сьогодні вже можна наголосити деякі результати? Так. Будь ласка, Борис. Дякую. Бюджети шкіл міста Миколаєва стали трохи прозоріші в порівнянні з тим, як це було рік тому. Наші волонтери і спеціалісти провели три аналітичні дослідження. І якщо ще рік тому були випадки, коли у школ не було сайтів взагалі, або на цих сайтах не оприлюднювалася фінансова інформація, то зараз таких випадків стало значно менше. Тобто ще рік тому в чотирьох миколаївських школах не було веб-сайтів, зараз лише в одної. Це школа номер 23 у Великій Коренисі. А які причини вони називають? Сьогодні був круглий стіл, але, на жаль, представника саме цієї школи не було. Крім цього, зникли такі недоліки, які були рік тому, коли школи оприлюднили якийсь певний вид видатків. Тобто або бюджетні, або благодійні, або не розділяли їх. Зараз такого недоліка нема. У нас можна з впевненістю сказати, що 44 миколаївські школи публікують інформацію фінансову належним чином. Рік тому ця цифра складала 21. Тобто майже вдвічі виросла така свідомість адміністраторів шкіл. Ще можна додати, що одним з основних здобутків наших стало те, що Миколаїв доєднався до єдиної системи відкритих шкільних бюджетів. Це онлайн-платформа, на якій розміщується фінансова інформація. І вже перша школа в Миколаєві, це школа номер 26, у серпні цього року приєдналась до цієї платформи. Платформа дозволяє також аналізувати батькам, пересічним громадянам, аналізувати фінансову інформацію у зручній формі. Тобто лише одна школа приєдналась? Поки що одна, так. Да. Але є ще деякі позитивні зрушення. Так, до прикладу, управління освіти в грудні минулого року, правда, під тиском громадськості, почало оприлюднювати набори відкритих даних на єдиному порталі відкритих даних державному – data.gov.ua. Так само поступили 7 миколаївських шкіл, які мають автономні бухгалтерії, вони також почали оприлюднювати цю інформацію. Можливо, Вадим більш детально розповість. Тут я хотів би окремо додати, що не лише розпочали фактично оприлюднювати ці дані, а впорядкували саме те, як це робиться, зокрема 27-го. Як це робиться за законом, так? І як це робиться за законом, це одна справа, але в ідеалі повинен бути певний локальний акт місцевий, яким це впорядковано на рівні управління освіти. Такий акт був 27 листопада минулого року. Нарешті прийнятий, і він конкретно вже впорядковує, у якому вигляді публікуються ці дані, хто відповідає за публікацію яких саме даних, і це, безумовно, є значним кроком вперед у підвищенні прозорості бюджетів шкіл, оскільки абсолютно більшість шкіл все ж таки звітують не саме безпосередньо на data.gov.ua, а через централізовану бухгалтерію, яку веде управління освіти. І окремо ще варто зауважити, що, на жаль, законодавством і місцевими нормативно-правовими актами не визначено дієвий механізм контролю за благодійними внесками, оскільки фактично положення про управління освітою покладає цю функцію на управління освіти. Однак, як ми дізналися після надіслання відповідного запиту до управління освіти,
певного механізму, який би дозволяв перевірити, як фактично витрачаються ці кошти, чи взагалі немає подвійного фінансування із бюджету та із благодійних коштів одних і тих саме проєктів, на жаль, немає, оскільки фактично управління освіти просто приймає акти, які складають школи про отримання ними благодійної допомоги, і щоквартально процес звітує за встановленою законодавством формою. А чи можна покращити цю ситуацію? Я вважаю, що якщо прийняти відповідний нормативно-правовий акт або на рівні управління освіти, або ще краще на рівні міськвиконкому, і залучити, можливо, до цього ще і громадськість у якості якоїсь громадської ради при управлінні освіти, щоб це було керовано, впорядковано, щоб цими займались питаннями люди, які мають певне уявлення про ведення бухгалтерського обліку. Ви звертались з пропозицією до управління освіти? Ми цю пропозицію разом із пропозицією ввести певну уніфікацію вебсайтів шкіл готуємо зараз для управління освіти. Зокрема, ми провели в тому числі і анкетування в ході круглого столу, які дієві механізми для покращення цього бачать саме керівники шкіл, оскільки їх також цікаво як практиків почути. І насправді школи, вони не завжди зацікавлені в тому, щоб ховати ці благодійні внески. В них немає нічого поганого. Погано, коли це робиться непрозоро і у батьків виникають питання, чому я не можу мати доступ до того, як ці кошти витрачаються. І в будь-якому разі людина, вона з одного боку зазвичай не хоче ці кошти витрачати, а з іншого боку вона не хоче витрачати особистий час на те, щоб контролювати, як ці кошти витрачаються. Тому це в деякій мірі замкнене коло, і лише у взаємодії, а не у протистоянні з управлінням освіти це питання можна вирішити. Протистояння? А чому протистояння? Були певні моменти, коли ми навіть змушені були писати скарги до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини та міського голови, оскільки наразі і 7 шкіл, які є розпорядниками бюджетних коштів найнижчого рівня, тобто мають власну бухгалтерію і саме управління освіти, не хотіли з тих чи інших причин надати Gov.ua оприлюднювати дані. Хоча перед цим проводились також прес-конференції, де ми розповідали про необхідність це робити і про існуючу за це встановлену законодавством адміністративну відповідальність. Однак ми були, на жаль, почуті лише після того, як вже були певні заходи вжиті уповноваженим з прав людини, зокрема його регіональним представником. Однак тут варто одразу ж обумовити, що не вжиття якихось карально-репресивних заходів було передусім метою цих заходів, і протокол був складений лише щодо однієї особи. 10 лютого відбулось засідання за цією справою, однак у реєстрі ще не відображено, чим це закінчилось. Тобто самі освітяни, скажімо так, відбулися швидше переляком, ніж якимись реально адміністративними стягненнями, оскільки за мету вони як такі не ставилися. За мету ставилось саме підвищення прозорості шкільних бюджетів і залучення громадськості все ж таки до того, щоб їх моніторити. І незважаючи на це, освітяни все ж таки налякали. Ну, були певні, скажімо так, гострі моменти, були певні непорозуміння, наприклад, навіть із 11-ї школи, яка вже після складання даних скарги почала це все ж таки публікувати після того, як мала розмову з представником Уповноваженого з прав людини. Однак, оскільки не зовсім коректно задавалась на пошук, а ця система на Gov.ua також досить таки недосконала, це вже проблеми до її претензії до її адміністратора, то її у пошуку чомусь не видавала, оскільки вони зареєстровані як ЗОШ, а не повністю як загальноосвітня школа. Ну, це робочі моменти, зараз ці гострі питання вже зняті. Андрій, ви щось можете додати?
Ну, що я можу додати? В місті Миколаєві проведена дуже така достатньо об'ємна підготовча робота і аналіз. І я вважаю, що ну, в подальшому навчальні заклади вони будуть приєднуватися. Навіть сьогодні під час прес-конференції були присутні директори деяких навчальних закладів. Вони задавали питання і після прес-конференції, під час кавапаузи ми спілкувалися і вони ну, отримали від нас деякі роз'яснення, і вони зацікавилися. Вони, ну, як би так сказати, склалась ситуація навколо навчальних закладів, коли управління або департаменти, або відділи освіти, вони не проводять роз'яснювальні навчальної роботи. Вони не роз'яснюють, яке є чинне законодавство, яке торкається роботи навчальної. А повинні? Повинні, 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 тому що вони підпорядковуються їм, а директор, він ну, не може слідкувати за всім. Окрім цього, в нього ще є задача навчати, задача контролювати, інші. І управління освіти, як вища керівнича ланка, вона повинна проводити роз'яснювання та навчальну роботу щодо чинного законодавства, новин і, відповідно, як орієнтуватися і працювати в цьому законодавчому полі. Відповідно, не роз'яснюють, як повинні звітувати за благодійні надходження. Благодійні надходження, вони бувають в виді коштів. Наприклад, батьки акумулюють. Іншим цікаво, скільки коштів було зібрано, виді товарів або матеріалів, або послуг, розумієте? І за всі ці благодійні надходження школа повинна звітувати напротязі 10 днів і відповідно додавати документи. За усі благодійні фонди, так? Я правильно розумію? Ми повинні розуміти, що навчальний заклад отримує благодійну допомогу. Давайте, по-перше, благодійна допомога. Благодійна допомога буває різною. Фонди – це фонди. Це фонд, який при навчальному закладі він акумулює кошти. Гроші, які надходять. Відповідно, є потреба у навчального закладу, і він, цей фонд, наприклад, закупає якісь матеріально-технічні засоби, або надає якісь послуги, оплачує послуги, ну, наприклад, охорона. Це оплачує, ну, завжди, ну, не завжди, а здебільшого в Україні оплачують батьки через благодійні фонди. Це ж послуга, яку у виді благодійної допомоги отримав навчальний заклад, за яку він повинен звітувати. Вона ж вартує якихось коштів, і за це потрібно звітувати. Якщо це стільці, парти або щось інше, це теж благодійна допомога або у вигляді матеріалів. І, відповідно, за неї теж треба звітувати. Ну, якщо це була якась... Тобто треба звітувати за усе. За всю благодійну кошти, допомогу. За будь-яку благодійну допомогу. Будь-яку благодійну допомогу, яка зайшла до навчального закладу. Банка фарби – це благодійна допомога. Я, як батько, приніс навчальний заклад фарбу, вона вартує 20 гривень, і, відповідно, навчальний заклад повинен за неї звітувати. Це благодійна допомога. Не монетарна, благодійна допомога. 30 стаття закону про освіту, вона передбачає звітування по всій благодійній допомозі. Сьогодні наші колеги Тетяна Ременяк та Євген Сержук поспілкувались з учасниками круглого столу, під час якого йшлося про підсумки реалізації проєкту. І ми маємо декілька коментарів, будь ласка. Ми ознайомилися ще влітку з програмою Open School, з програмою відкритих бюджетних внесків, розпочали працювати з цією платформою, ну, ознайомлені теоретично, ознайомили та запрошували представників цієї програми до нашої школи, ознайомили вчителів і батьків з даною платформою. Розказали про технічні, ну і взагалі можливості цієї програми. І чекаємо зараз на завершення модернізації даного сайту, щоб розпочати з нею працювати, так як були технічні впровадження та зміни на сайті. І як тільки вся ця робота буде завершена і нам дадуть доступи до платформи, ми одразу ж розпочнемо і тоді вже конкретніше зможемо сказати плюси або якісь недоліки
цієї співпраці. Якщо казати про систему відкритих бюджетів шкіл OpenSchool.ua, то це основне завдання цієї системи якраз полягає в тому, щоб побудувати комунікацію між батьками і закладами освіти, а також дозволити батькам краще розуміти, на що кошти виділяються, як їх використовують загальноосвітні заклади України. На сьогоднішній день ми проводимо дослідження, в рамках якого... Сьогодні ми досліджуємо і перевіряємо дві гіпотези. По-перше, наявність факту подвійного фінансування, як за бюджетні гроші, так і за рахунок благодійних внесків. По-друге, це наявність факторів фінансування заходів за рахунок благодійних внесків без залучення бюджетних грошей, чи з їх мінімальним залученням. На сьогодні отримана інформація про те, на які заходи був запит щодо бюджетного фінансування в 2019 році. Також на сайтах навчальних закладів є інформація, які заходи профінансовані за рахунок благодійних внесків. Є попередні висновки цього дослідження, але я не озвучую, оскільки інформація не оброблена в повному обсязі. Мова про запит з бюджету міста. Але немає розуміння, які конкретно заходи були фактично профінансовані, тобто на які заходи кошти були виділені з бюджету міста. А тема нашого ефіру – прозорі шкільні бюджети. Друзі, будь ласка, якщо йдеться про зловживання у процесі використання грошей в школах, про які суми можна говорити? Наведіть приклади, будь ласка, Вадим. Саме про зловживання, поки що, як сказала наша колежанка, говорити ще зарано, оскільки ще факти не доведені. Але, наприклад, ми зіткнулися з тим, що ми, коли ми моніторили веб-сайт економічного ліцею номер 2, він тоді ще працював, після того, як ми почали скаржуватись, він раптово ліг, і зараз звідти інформацію отримати вже неможливо. Ми зіткнулися з тим, що досить такі значні суми, а саме 65 тисяч приблизно гривень були витрачені на будівельні роботи та відповідно будівельні матеріали за рахунок благодійних саме коштів. І на меблі, відповідно, 76 тисяч приблизно витрачено меблі в дужках жалюзі. А за благодійні чомусь кошти це не можна? Можна, але справа в тому, чи був щодо цих коштів бюджетний запит, чи ці кошти просто одразу ж були вийняті, скажімо так, із кишень батьків, і навіть навчальний заклад не спробував отримати їх із бюджету міста, куди і так вже ці батьки платять свої податки. Ну, поки що зарано казати про те, що є зловживання, оскільки, по суті, запит ми направили спершу в економічному ліцею, але він повернувся як невручений. Після того ми його переадресували в управління освіти. Він повернувся, оскільки пошта не змогла вручити просто. Переадресували управління освіти і з припискою, якщо ви не володієте цією інформацією, то відповідно переадресуйте його економічному ліцею номер 2. Але досі відповіді ми на цей запит не отримали. Тому ми поскаржувалися до, знову ж таки, до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. І до міського голови. Потім, коли нам буде надана інформація, ми вже можемо співставити, чи були якісь зловживання, чи просто іноді ми маємо справу з тим, що люди з тих чи інших підстав вважають за краще просто не давати якусь інформацію, яку вони вважають, що може бути використана для якогось штучного там розпалювання скандалів чи чогось на кшталт цього, але ми не ставили за мету зібрання компромату проти будь-якого окремо взятого навчального закладу. Зрозуміло, що у нас під певний більш пильний розбір потрапили саме 7 загальноосвітніх навчальних закладів, які мають власну бухгалтерію і в повному обсязі відповідають за те, що вони де оприлюднюють. Однак жодного упередженого ставлення наперед до якогось певного навчального закладу ми не мали. В ході моніторингу нам виявлено було також те, що, наприклад, морський ліцей, він
не проводить через передбачене законом України про публічні закупівлі процедури відшкодування коштів на комунальні послуги. Які... Це порушення? Це, на нашу думку, це є порушення, оскільки є певні суми, з яких повинні вже проводитись відповідні процедури, зокрема щодо послуг, це у разі, якщо їх вартість складає більше, ніж 200 тисяч гривень. Той час, як тут є суми 370 тисяч гривень, 231 тисяча гривень, ну, знову ж таки, зрозуміло, що якщо вони орендують конкретне приміщення, то вони повинні у тендерній документації виписувати значно звужені кваліфікаційні вимоги щодо того, які саме там комунальні послуги вони відшкодовують і в кого вони їх хочуть закупувати. Однак, на жаль, відповіді якоїсь розгорнутої ми від управління освіти з цього приводу ми не отримали, оскільки вони наполягають, що за А якщо ви її не отримуєте взагалі, що тоді? Ми вже звернулися зі скаргою до міського голови, ми сподіваємося, що він в цьому розбереться. І коли ми анонсували сьогоднішній круглий стіл, то ми запрошували ще представника Держаудитслужби, яка має право складати протоколи вже саме за порушення у сфері публічних закупівель. І хотіли його, як більш вузького фахівця, попитати і з цього приводу також. Однак, на жаль, в останній момент він зателефонував вчора і сказав, що не може бути присутнім. Захворів? Він сказав, що це кошти міста, не держави, тобто у них пріоритет на державний бюджет, а не на місцевих. Хоча, відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення, лише їх ця Держаудитслужба, ніяк не якісь департаменти, інші міськвиконкому мають право складати такі протоколи. Це тобто вони неохоче йдуть з вами на вони співпрацю? Вони неохоче, да, на жаль, йдуть на співпрацю. Ми ще не звертались до них саме з повідомленням про вчинення адміністративного правопорушення, адже щоб не звинувачувати дарма людину в чомусь, ми хочемо спочатку розібратися в тому, чи є тут дійсно якісь умисел, чи, скажімо так, необережність, і тим не менш, яка може бути також адміністративно карана. А скажіть, будь ласка, Вадим, а освітяни і чиновники міськвиконкому наскільки охоче йдуть з вами на співпрацю, чи теж неохоче? В середньому звичайна реакція – це неохота, не бажання надавати відповідь за тими чи іншими запитами, але це більше стосується шкіл. Управління освіти більш звичне до того, що до них може хтось звертатися із запитами. Однак, наприклад, той самий морський ліцей, там змінився директор, директорка, яка там зараз працює, вона навіть пройшла підвищення кваліфікації дводенне за напрямком у сфері публічних закупівель. Тобто є у людини певне розуміння того, що повинні певні процедури дотримуватися, однак було б дуже добре, якби було більше підтримки для таких шкіл, як вже казав пан Андрій, з боку управління освіти, оскільки саме вони повинні опікуватись тим, щоб уся господарська діяльність шкіл проходила максимально прозоро та без будь-яких даних зауважень з боку контролюючих органів. А в яких ще містах нашої країни проводиться подібна робота? На сьогоднішній день система впроваджується в 16 містах, і ця географія вона продовжує розширюватися. Я, наприклад, наступному тижні буду в Донецькій області проводити навчання за новим функціоналом в 4 містах і в 5 містах, вибачаюсь, і в 2 містах в мене будуть презентації. Наприклад, це Бахмут та Авдіївка. Навіть такі малі міста, вони теж виявили бажання. Виявили ініціативу, так. До речі, нам телефонували журналісти з Бахмута. Вони, напевно, бажали відвідати наш захід, але ми не змогли їх запросити, тому що передбачається візит саме Андрія туди. І ви там все
розкажете? Так, я приїду і розповім про переваги системи, як вона допомагає звітувати, виконувати законодавство і, відповідно, як вона допомагає будувати діалог між батьками та адміністраціями. Саме цього не вистачає на сьогодні в навчальних закладах. Тому що ця от система збору батьківських коштів, благодійних коштів, вона була побудована ще в 90-х роках, коли бракувало фінансування. Але школи звикли на свої потреби вимагати кошти у батьків, і відповідно вони продовжують це робити. І вибачаюсь, Борис казав, що школи просять кошти, і Вадим казав, що школи не завжди працюють з бюджетом і просять профінансувати ці потреби за рахунок бюджету. Відповідно, батьки завдяки нашій системі вони можуть аналізувати, що було профінансовано, і задавати питання, а чому ви намагаєтесь профінансувати ці потреби за наш рахунок, а не працюєте з бюджетом, відповідно. А кому перевагу віддають, бюджету чи батьківським коштам? Хто саме? Заклади навчальні. Ви розумієте, що взагалі, якщо казати про такі речі, як охорона, як інтернет, сайт, наприклад, деякі канцелярські прилади. Це перевага благодійним коштом. Благодійними. І навіть покращення, ремонти дрібні. А бюджет – це захищені статті та дуже великі закупівлі або дуже великі ремонти. Тобто, на що, можливо, десь було вже передбачено, або, можливо, директор десь домовився, що це буде, скажімо, ці кошти вони вже виділені. Це по-різному буває. Я, наприклад, можу навести приклад в місті Херсоні, коли директор писав декілька запитів щодо того, щоб йому виділили кошти на новий комп'ютерний клас. І ми з ним спілкувалися, він казав, що було дуже багато особистих зустрічей, щоб домовитися, щоб ці кошти були виділені. Бюджет, щоб виділили. Так. Не за рахунок батьків. А є, де намагаються покращити це становище за рахунок батьків. І навіть не намагаються працювати з бюджетом. Є такі школи. А чому? Чим це викликано? А так краще, так найпростіше. Найпростіше, розумієте? І іноді ж звітність, та вона не дуже добра. Іноді навіть її не було, цієї звітності. Розумієте, що от в місті Миколаєві тільки починають працювати, а в місті Херсоні ми вже працюємо з 16-го року, розумієте? А в Миколаєві з 2019 року? З минулого року, так, розумієте? І ми досі продовжуємо сперечатися з управлінням освіти, сперечатися з деякими школами. Ми доводимо директорці, що потрібно викладати згідно 30 статті закону про освіту документи. А вона каже, документи в мене є в закладі, приходьте та ознайомлюйтесь. Розумієте? А є вимоги, що вона повинна ці документи викладати, розумієте? І на сьогодні вже завдяки нашим скаргам, нашим зверненням, ми кожні півроку проводимо аналіз сайтів і відповідності їх або вимогам законодавства, або 30 статті. І свій аналіз надаємо управлінню освіти. І покращилась також ситуація, розумієте? Також в місті Херсоні почали викладати на data.gov.ua управління освіти набори даних. Розумієте? Слава Богу, що покращилась, що вона покращується. І в Миколаєві теж, друзі, все, більше часу немає. Навіть на останнє слово, вибачте, час плине швидко. Це була тема дня, якою буде наступна тема, підкажу вже наступний день. На все добре.